Шановні, слово надається голові міської ради Липовенко Узенюк Надії Володимирівні. Закону про адміністративний устрій. Наступить
дана дата, віднесуть нас до вашої громади, мусимо терпіти. Віднесуть нас до Голованівської громади, будемо раді і за. Сергій Васильович вам не звітував. Він розказав думку, так як її прийшов такий самий лист. Такий самий лист прийшов і Пушкову про об'єднання до Побузького. Прошу Олександра Станіславовича слово. До слова. Я вам не буду багато доброї нерси, я вибачаюсь, трошки тоді, скажімо, мірового чиновничка, і насамперед хочу вас привітати всі з наступаючим новим роком і Різдвом. Не буду вам розказувати про економічні там переваги, чи не переваги, чи недоліки, об'єднання, чи не об'єднання, бо вже сказав Богдан Борисович і сказала все написи Марія Володимирівна. Я вам просто, ну, скажу так. Я більше скажу про, може, моральний аспект, ну, виражаючи думку Пушківської громади, зразу ж нагадаю, Пушківська громада проти приєднання до Пушківської проти, а тепер, допустимося, я навіть бачу, чого проти. Капітанські нормальні люди всі сидять і тих говорять, всі представники Побужжя або той, хто хоче до Побужжя, перебивають людей, які виступають і не дають сказати слово. І це, мені кажеться, дуже вже не гарно поступає. Значить, ми, як сама, мабуть, бідна сільська рада в районі, у нас бюджет зовсім малий, 740 тисяч гривень в рік. Нам ледве хватає кінці з кінцями згодити. Ну, ми трошки все-таки робимо якісь дороги в себе. Трішки ми допомагаємо своїй школі. Ну, я думаю, що якби наша громада була за приєднання, то ми взагалі нічого не робили. І повірте, я бачив, хто може знає такі села коло Кіровограда, Назарівка, Крупське, Сокулівку знають всі, бо там центр, там люди живуть добре. А я був в Назарівці і був в Крупському. І знаю точно, що там за них забули 2 роки назад, після того, як вони об'єдналися. І ось капітанка, ви добре подумаєте, за вас теж забудуть. Думайте добре.